понеділок у вірян розпочався Петрів піст. В народі його найчастіше називають Петрівка. Щороку тривалість цього посту різна, адже залежить від того, коли саме віряни святкують Великдень та Трійцю. Традиційно піст завершиться напередодні свята Петра і Павла, яке в церковному календарі припадає на 12 липня. Цей піст, він може тривати від 8 до 42 днів, поза як все залежить від Пасхалії, тому що ми відштовхуємося, тому що Пасха кожного року має свою дату, є рухоме свято. Піст – це період, коли потрібно втихомирити своє серце та в тишині наблизитися до Бога, щоб почути Його голос. Саме тому в такі дні не влаштовуються гучні розваги, вечірки чи гуляння. У часі посту є дуже важливо, аби ми зробили собі ту певну постанову. Найперше, це для чого це роблю? Що хочу в цьому пості змінити в собі? Що хочу перемінити в собі? Відповідно, що, як і кожен піст, порівнюючи Петропавлівський та піст Великий у часі Святої Чотиридесятниці, цей піст, він є, більш такий, знаєте, скромний, скажімо так. Тобто він багато є послаблень. Апостольський піст, як і будь-який із чотирьох багатоденних постів у році, закликає до самовдосконалення, до перемоги над гріхами та пристрастями. Тому, крім обмежень у харчуванні, впродовж нього слід також дотримуватися низки інших рекомендацій, спрямованих на очищення тіла і душі людини. Можливо, навіть цей піст, який ми переживаємо, пожертвувати заради того, аби дійсно Господь Бог якнайскоріше поміг нам досягнути миру та перемоги для нашої держави, здоров'я та щасливого повернення для наших військовослужбовців, яких очікує дуже багато сімей вдома. Цей час слід присвятити духовному покаянню, молитві та поклонінню Богу. Також необхідно обмежити себе в харчуванні, виключити з раціону м'ясні та молочні продукти, яйця, алкоголь та інші продукти тваринного походження. У цей час віряни ходять до церкви, беруть участь у богослужіннях, моляться і просять благодаті у Бога.